Привіт! Розпочинаємо другий сезон подкасту «Проект інтелект». Це подкаст про штучний інтелект і те, як він змінює світ. Ну і нас з вами. Мене звати Сергій. Я Оля. Ну а я Андрій. Епізод не містить глютену, ГМО, але може містити українсько-англійський суржик, сленг, жаргонізми та інші цікаві слова. Програма Clearview AI, якою віднедавна користується американська поліція в розслідуваннях, має базу даних фотографій більшу, ніж американський уряд – понад 3 мільярди. Програма співставляє обличчя з базою даних із безлічі зображень, проіндексованих з інтернету, зокрема, з соцмереж. Завдяки цьому поліція знаходить злочинців, навіть якщо вони один раз засвітилися в інтернеті на випадковому фото поганої якості. До репортажу «The End of Privacy as We Know It» в New York Times про цю програму майже ніхто не чув. Коли журналістка New York Times почала шукати якісь дані по компанії, вона знайшла лише фіктивну адресу в Нью-Йорку і такий же акаунт у LinkedIn. Коли ж вона попросила знайомого поліцейського завантажити в програму її фотографію, то пошук не видав жодного співпадіння. Після чергового пошукового запиту у поліцейському зателефонував представник Clearview AI і попросив не спілкуватися з пресою. Це був перший дзвіночок про те, що люди з компанії можуть відстежувати пошукові запити поліції. Так з'явилося закономірне питання про кінець нашої приватності. Кінець нашої приватності звучить дуже трагічно. Тут має грати музика зі Star Wars. Про те, як ми тут заповняємо роботами все навколо. У нас є прикольний стартапчик в Україні, дуже класні пацани, але вони теж використовують базу облич. Це Reface. По пошуковому западу Reface Privacy Issues або Is Reface Safe for My Kids у Гуглі 175 тисяч запросів на даний момент. І незважаючи на те, що хлопці зробили дуже класну роботу для того, щоб це було абсолютно сейф, люди, як кажуть, питають. Окей, перш ніж ми поговоримо про приватність, давайте трохи поговоримо про сам продукт. Ольга, ти користувалася Reface? Як тобі взагалі? Дуже цікаво. Мені говорили, що я схожа на Анджеліну Джолі, і ось якраз Reface дав мені можливість перевірити. Чи дійсно це так? Залила свою фотографію в один з шматочків відео. І що, ні? Так. Цей епізод подкасту «Проект інтелект», як ви вже зрозуміли, ми присвячуємо компанії Reface. Поговоримо про те, чи здатна вона змагатися із такими крупними гравцями, як TikTok, Facebook, Google, і як вона вирішує проблему етики і приватності, з якою зіткнулась Clearview AI. Зараз діпфейки, взагалі дуже гаряча тема, і діпфейки, і розрізнення діпфейків. Є декілька способів, як можна, в принципі, зробити те, що зробив Reface. Давайте спитаємо Олеся Петріва, як взагалі це працює, як ця технологія, яка виглядає як магія, насправді працює під капотом. Замість того, щоб тренувати до кожної пари облич, тренувати окрему нейромережу, ми вирішили, а давайте ми візьмемо, натренуємо нейромережу, яка вивчить простір всіх можливих облич людей, яка буде брати на вхід зображення рис, ну, зображення якоїсь людини, перетворювати її певний вектор, певні координати в просторі, де будь-яке обличчя проєктується в цей простір за таким принципом, що якщо зображення належить одній і тій ж людині, але на цих зображеннях, наприклад, різне освітлення, різний вираз обличчя, там варіюється трошки кут повороту і так далі, то ці зображення будуть проєктуватися дуже близько в цьому просторі, а якщо зображення мають, наприклад, подібний вираз обличчя, подібне освітлення, але це зображення двох різних людей, то вони повинні проєктуватися далеко. І в результаті виходить така універсальна штука, в якій ви один раз, натренувавши на великому датасеті в мільйони різних людей, мільйони і мільйони зображень, натренувавши цю нейромережу, вам тепер для того, щоб поміняти там Василя умовного на Петра, вам не потрібно тренувати окремо нейромережу на Василя, окремо на Петра, щось там їх міняти, там датасети збирати. Вам достатньо одної фотографії Василя, одної фотографії Петра, і отримавши identity інформацію Василя, отримавши attribute інформацію зображення Петра, об'єднуємо цю інформацію і декодуємо зображення, в яких людина з виразом обличчя Петра, з identity інформацією Василя, з освітленням Петра і так далі. І оце зображення обличчя можна назад вмонтувати, наприклад, в відео. Я прям співчуваю Олеся, тому що він прям страхується бляха-муха. Як же це дуже простий white paper на 52 сторінки пояснити так, щоб можна було його засунути в подкаст. Але при цьому він обмовився про дуже цікаву річ, про те, що навчання нейромережі проводилось на мільйонах якихось фотографій з інтернету. Ми задали це питання Олесю про те, звідки компанія бере бази облич. Коли робиться якийсь просто прототип, то тестується на даних для експериментів і так далі. Але коли робиться солюшен, який вже потім виконується на девайсах в сотень мільйонів людей, то
кожна нейромережа повинна бути натренована на даних, в яких ми абсолютно чітко впевнені, що ліцензія цього дозволяє. Тому у нас там багато в чому така збірна селянка з багатьох датасетів, де ліцензія дозволяла в тій чи іншій мірі використання в комерційних цілях. Деякі датасети були куплені, деякі поширювалися безплатно, але з певними обмеженнями. Частина була запаршена з ресурсів, які дозволяли парсити і використовувати зображення в комерційних цілях, але там з певними обмеженнями, так, щоб, наприклад, там, для тренування нейромереж, але не для використання і шерінгу самих зображень кудись далі, ніж дані для тренування. Що ж, доволі дипломатично відповів Олесь на це запитання, що певний набір датасетів з різними правами, з різними ліцензіями. Я думаю, що повністю відповісти можуть тільки інженери самого Reface, які, власне, бачили ці датасети і могли їх потрогати і подивитися, що в них. А що ж, давайте обговоримо це. Наскільки коректно робити технологію на такому не супер ліцензованому датасеті? Як ми зрозуміли, legal clearance на дані – це зараз для будь-якої нормальної компанії основна проблема і основний key value. Тому що є декілька сторіз, коли різного роду AI-компанії купують не тому, що у них класна технологія, а тому, що вони собі встигли нафармити дуже багато даних і за це їх саме купують. За класний легальний датасет, який правильно зібраний, який чистий, який нормально розмічений. Я, до речі, бачив, що зараз є цікавий напрям в генерації синтетичних медіа – це якраз генерація штучних зображень, обличчя для саме для датасетів, для розробки, для ресерчу. Є компанії, які саме цим займаються, генерують штучні обличчя і потім продають ці датасети там під свою ліцензію. Тобто не питають уже у живих людей, чи можна взяти ваше фото, підпишіться. Дуже класно, що ти вже тут можеш не міряти там diversity і спробувати придумати якісь штуки, а чи достатньо в мене людей з білим тоном шкіри, чи достатньо в мене там жінок, чоловіків та будь-який там вік, зріст, стать, що завгодно. А ти можеш цим керувати. Взагалі, в багатьох ситуаціях, як правило, тобі потрібен просто рівномірний розподіл, але бувають кейси, які специфічні під якісь індустріальні вимоги, під систему пропуску, під особливості локації, де воно знаходиться, коли треба якийсь специфічний розподіл на diversity. Давайте послухаємо policy advisor компанії Reface Анну Булах про те, як компанія захищає персональні дані. В контексті Reface є збір деяких даних для того, щоб створювати динамічний контент за допомогою його фотографії, тобто збираються деякі точки на фотографії, потім фотографії вдаляються і залишаються ці маленькі embedding. А головне тут, що через деякий час і ці дані удаляються також. Інколи виникають питання, чи є це біометрична інформація, чи ні. Я тут хочу підкреслити, що різниця між біометричною інформацією, це коли ти можеш об'єднати всю інформацію про людину, її ім'я, вік і інші дані з фотографією, і можна потім повністю скласти про людину цю інформацію, яка є біометричною. В цьому сенсі тут головне, що і що ми робимо, тобто розподіляємо на різні бази даних, і неможливо відтворити біометричну копію людини, щоб потім це може викликати якусь небезпеку. Зараз Reface розбудовує свій кабінет для рекламодавців. Тут вже проактивно ми сидимо і дивимося, що на якому етапі, коли ми збираємо які дані, і проактивно думаємо про те, щоб як ми їх захищаємо, як ми їх розподіляємо на різні бази даних, щоб потенційно, коли може бути якийсь, наприклад, хек, він не зливає у біометричні дані. Це дійсно проблема, про яку мало хто замислюється, коли просто використовує якийсь фановий додаток. Ти робиш фото і в два кліки старієш, чи перетворюєш себе там в чоловіка чи в жінку навпаки, чи в забавну гівку. А потім, якщо вчитатися в license user agreement дрібним шрифтом, там виявляється, що фотографія твого обличчя вже буде в компанії назавжди, і вона буде з нею робити, що захоче, і ти з цим нічого не можеш зробити. Тому цікаво, як у Reface вирішили цю проблему. Я читаю зараз з Reface App Terms and Conditions. Читав ще вчора його і позавчора. Що цікавого там знайшов? Цікаво, що, по-перше, логіка така, що все я зберігаю як користувач при завантаженні своєї там фоточки, свого котика або себе, я зберігаю інтелектуальні права на це зображення та також на згеровану штуку. Але при цьому я даю Reface безкоштовну, повну, неексклюзивну та worldwide ліцензію на те, щоб зберігати
логічно, використовувати будь-яким чином, репродюс, модіфай, публікувати, редагувати або робити все, що завгодно з всім контентом, який я завантажую або який я генерую на його базі. Тобто, з одного боку, there is a reason, тому що якщо в тебе немає такої ліцензії, то тобі важко працювати в цьому бізнесі абсолютно. З іншого боку, завжди буде купа народу, для яких це червоний прапор, і це означає, що будь-яку свою фотографію, яку я завантажу, я можу побачити там в перспективі через 2 роки у будь-якому фейк-відео, де завгодно. Наприклад, у першому епізоді «Чорного дзеркала». Не факт, що хтось зацікавлений прямо робити діпфейк із твоїм обличчям, але як мінімум використати твою фотографію для того, щоб доповнити, збагатити свій датасет. По-моєму, це дуже цікава ідея для такого додатку, тому що якщо подивитися на історію їх вибухового росту в минулому році, коли у них було 10 тисяч денних юзерів, а потім буквально за 1.5 місяці, коли ну, всі їх прорекламували, там безкоштовно, і Ілон Маск, і Snoop Dogg, і купа селебрітіз, у них було в певний момент 3 мільйони даних користувачів. І уявіть собі, 3 мільйони людей безкоштовно лише в один день їм скидають свої фото за ліцензію, за якою Reface може їх використовувати далі, як мінімум для подальшого навчання своїх нейромереж. 3 мільйони людей, з яких 99% навіть не думають про те, що їх фото будуть використовуватися, і, звичайно, не читають Terms and Conditions. Я думаю, 100% їх не читають, читають тільки самі якісь гіки-гіки. Або ті, які роблять подкаст. Я думаю, ми зараз знаходимося, ну, не те, щоб на початку цієї дороги, але ще так дуже далеко від кінця цього шляху, в якому все це устаканиться в якийсь нормальний пакет регулювання того, який взагалі контроль ми можемо мати над цифровим відображенням власного обличчя. Так? Чи можуть будь-які компанії його сканувати на вулиці, наприклад, камерами спостереження, чи можуть будь-які компанії без мого явного дозволу брати моє фото і потім з ним щось робити. Тут, як завжди, попереду всіх у регулюванні Європа, ЄС. Там нещодавно Єврокомісія вже запропонувала перший драфт регуляції щодо регулювання штучного інтелекту і якраз присвячений спізнаванню облич. Пропонується взагалі заборонити цю масову технологію на території ЄС і обмежити ряд інших пов'язаних із цим технологій. Наприклад, в США, там у різних штатах різні закони, і забавна новина була нещодавно про те, що колективний позов, там якийсь один чоловік подав на Макдональдс до суду, і до нього приєдналися інші люди, щодо того, що в тестовому режимі там у драйв-тру Макдональдса працює голосовий асистент, чат-бот. Тобто ти під'їжджаєш, і вже не касир приймає замовлення твій Big Mac і колу, а голосовий чат-бот, який розпізнає 80-85% слів коректно, і це дозволяє йому приймати 4 із 5 замовлень нормально, і інші приймають ніж касири. Так от, виявилося, що за законами штату Огайо це порушує право людини на володіння своїми біометричними даними, тому що людина не давала явного дозволу на обробку біометричних даних, а голос – це біометричні дані. І от нам зараз цікаво, чим закінчиться ось такий цікавий позов. Як зрозуміти, що технології зайшли занадто далеко, коли ти судишся із Макдональдсом за свої біометричні дані? Ще одна неочевидна сторона у роботі алгоритмів, які працюють із обличчям, це те, що вони не дуже однаково працюють із обличчями різних груп людей. Так, в залежності від того, на якому датасеті ці алгоритми були створені, вони можуть краще або гірше працювати із, наприклад, зображеннями облич людей інших рас, так, там азіатів, афроамериканців, білих і так далі. Якщо інженери про це не подбали при створенні датасету, вони можуть погано працювати алгоритми, наприклад, із жіночими обличчями і так далі. Наскільки взагалі це є проблемою для користувача? Ольга, як ти можеш сказати? Тому що я в цьому плані є білим чоловіком і на собі не відчуваю ось цих проблем, що якийсь алгоритм не так на мені спрацював. Чи бувають такі проблеми? Якщо взяти один із таких золотих стандартів датасету Faces in the Wild, то за статистикою там 70% чоловічих облич і 80% з них білі обличчя. Да? Тому ми тут чітко бачимо, що трошки такий недокос в одну та іншу сторону є. Я думаю, що ця проблема існує, і, можливо, нам слід послухати Олеся Петріва, співзасновника, про, власне, цю проблему з жіночими обличчями, зокрема. Свого часу була проблема з тим, що був доволі великий дисбаланс, наприклад, там між представниками там різних рас. Ну, це призводило до того, що люди певної етнічності модифікувалися більш впізнавано, ніж люди іншої етнічності. Ми, у нас окрема команда займалася декілька місяців тільки задачею збалансування. Іноді бувають
проблеми з впізнаваністю певних комбінацій рис обличчя, частіше вони бувають, скажімо так, їх помічають жінки. Яка причина? Тут однозначно доволі важко сказати, оскільки репрезентація там кількості чоловіків і жінок в датасетах приблизно однакова. Варіативність рис просто в самих датасетах серед чоловіків і жінок може дещо відрізнятися. Однозначно є спостереження, що наявність там мейкапу на обличчі, яка частіше буває в жінок, робить ведмежу послугу в деунікалізації рис, характерні конкретній людині. І зображення жінок з великою кількістю мейкапу, різних жінок, між собою відрізняються набагато менше, ніж зображення просто там двох чоловіків, які набагато рідше бувають з мейкапу. У нас рік тому була проблема з впізнаваністю, скажімо так, по репортах користувачів, ми бачили, що там були проблеми з впізнаваністю своїх унікальних рис в деяких східних країнах, але після того, як ми там зробили перебалансування датасету, більш репрезентативне, скажімо так, перетренували, то ці проблеми зникли. Я от знаєте, що подумав? Про те, що ось всі ці проблеми, так, що там треба врахувати там всі етнічності і так далі, вони постали перед Reface саме тому, що компанія працює глобально, на глобальному ринку. Тому треба врахувати всі обличчя, всі риси. Якби компанія працювала на локальному ринку, так, наприклад, робила б продукт, скажімо, для Азії, для Китаю, то було б нормально мати незбалансований датасет. Тому це такі особливості роботи глобальної сучасної компанії, що тобі треба, сидячи в Києві, збалансовувати свій датасет всіма наявними на планеті особливими людьми. Да, це дуже класно, насправді, тому що це нам підсвічує те, як важливо розуміти глобальний контекст, навіть коли у тебе маленький стартап. І у нас була прикольна історія там рік тому на курсі в КМБШ про те, що навіть коли ти ще маленька компанія, але ти вже think big і дуже і мрієш про свій перший екзит на мільярд, то ти маєш думати про те, як ти працюєш з даними, де ти їх береш і як ти будеш проходити будь-який legal compliance check-лід, коли прийдуть тобі юристи з якого-небудь там фангу, з Амазону, з Гугла або з Facebook і скажуть, покажіть мені ваші дані, покажіть ваші ліцензії. І ти не можеш подзвонити тут з ним поліцейському і сказати, можна на ту базу, що я в тебе купив вчора ліцензію, будь ласка, пліз. І це буде червоний флаг, і, скоріш за всього, аквізішне не буде. Окей, повернемося до Reface. І ще один виклик, який стоїть перед компанією, це діяти в рамках регулювання, як ми вже говоримо, так, в сучасному глобальному світі, де все потроху регулюється, те, що було не зарегульовано. Синтетичні медіа, діпфейки, продакшн, оснований на діпфейках. Ці теми теж зараз активно починають регулюватись, зокрема в ЄС і Reface. Не стоїть осторонь цього процесу. Ми знаємо, що Policy Advisor компанії нещодавно виступала перед Радою Європи і про що саме там говорили, давайте послухаємо. І головне питання, яке я підіймала на презентації, це, по-перше, які методи ми повинні запровадити на рівні і законодавств, і на рівні платформ, щоб передбачити нові загрози. І взагалі у синтетичних медіа є декілька підходів. Це маркування контенту. По-друге, це метадані, щоб платформи видавали більш чіткі дані про звідки контент прийшов, ким він був створений, і в сенсі синтетичного медіа, як він був і коли модифікований. І останній рівень – це запровадження розуміння безпеки у дизайн-продукту. До чого ми прийшли в Reface, що ми будемо зберігати маркування, лейбл Reface на всьому контенті, незважаючи, чи це є про, чи ні. Ми можемо трейсити цей контент і бачити, куди він йде, моніторити, і потенційно в майбутньому також є два рівні, які ми розробляємо. Це є в розробці, це є цифрова вотермарка і метадані. Вони будуть надавати більше навіть інформації про момент створення контенту, за допомогою якої технології, тобто Reface, це було створено, і деякі інші конкретні дані, які ми зможемо завжди розуміти, якщо до нас потім приходить на клейм якийсь щодо цього контенту.
Давайте поговоримо про монетизацію, тому що всі ці етичні моменти, полісі і так далі, це цікаво, але в першу чергу всіх цікавить так, follow the money, тому що робити класні картинки – це прикольно, але явно платних акаунтів за $4 в місяць не вистачить для того, щоб покрити вартість розробки і підтримання такого серйозного продукту. Тому зараз переходимо до більш такої серйозної і цікавої для всіх теми, на чому заробляє чи планує заробляти Reface, хто його конкуренти і хто інвестував в Reface і чому. Ми запитали про це, власне, одного із найкрупніших інвесторів Reface, Сергія Токарєва. Коли ребята прийшли і сказали, от смотри, от ми можемо твоє лицо поміняти. Коли хлопці прийшли і сказали, ось дивись, ми можемо на різних фото вставити твоє обличчя. Дивись, зараз покажемо, як це працює в режимі реального часу. Показали, і я кажу, ну круто, на що вони відповіли. Ми тепер можемо зробити те саме тільки на відео. Ми розуміємо, як це зробити якісно. І я запропонував їм свої інвестиції, став головним і основним інвестором всієї цієї історії. По суті, мене можна трактувати певною мірою як кофаундера, а не лише як інвестора, тому що я поділився всім своїм бізнес-досвідом, який мав на той момент, і привів усіх радників, які потрібні були, щоб побудувати цю компанію, щоб завернути технологію в кінцевий B2C-шний продукт. Перевагою, яку отримав Reface і яку ми дуже добре розуміли, було те, що ми просто були першими. Потім у певний момент часу наші радники, зокрема Юра Гурський, тоді нам дуже добре пояснив. Хлопці, у вас є технологія фото, і у вас є зародки відеотехнології. Ви намагаєтеся зробити фото за стосунок, щоб встигнути в останній вагон, але ж фото вже нікому не потрібні. Так, у вас буде крута технологія, але в останньому вагоні. Моя вам порада – закрити фото і переключитися виключно на відео. Я розумію це, бо маю кілька ігрових студій. Я добре розумію, що таке фокус команди. Не існує команд, які можуть робити багато хороших продуктів. Багато ігор, наприклад. Чи там зробити одну успішну гру і потім років через два випустити другу успішну гру. Ні, це так не працює. Команда повинна мати чіткий, строгий фокус. І тоді ми вирішили обрати цей фокус. Це було складне рішення. Потрібно було наполягти на тому, щоб зупинити роботу над застосунком Reflect, яке приносило гроші, декілька десятків тисяч доларів, що, зокрема, допомагали жити команді. І таке рішення дозволило нам уже бути першими у відео. Оскільки ти перший, ти збираєш всі вершки. Збираєш всі слівки. Скільки в цілому ви інвестували в Reface? Кілька мільйонів. І ще ми знаємо, що як мінімум один крупний інвестор – це фонд Андерсен Хоровіц, який 5,5 мільйонів інвестував. І взагалі в одному із інтерв'ю фаундерів я бачив таку фразу, що вони мають доступ до інвестиційних грошей практично необмежений. Тобто захочуть, отримують інвестиції, поки що не отримують, тому що і цих вистачає. І я пропоную зараз поміркувати про те, що може стати успіхом для Reface, так? Тому що зараз, не дивлячись на хороші показники в кількості користувачів, в тому, що це дуже перспективна компанія, в яку вірять інвестори, що може стати дійсно показником великого успіху? Я не знаю, наскільки це коректно так ставити в один ряд, але давайте все-таки згадаємо схожі кейси, так, коли робили, до речі, люди з там пострадянського простору додатки для візуальної обробки фото нейромережами, які ставали дуже популярними. Це Prisma, так, це Luxury, це Маскарад. Всі вони свого часу були суперхайповими, це, здається, рік 15-16, а Luxury в результаті була поглинута Снапчатом і досі успішно працює із київського і одеського офісу. І всі забавні маски, в тому числі там із собачками, були розроблені нашими українськими розробниками. Сума, здається, так і не була розголошена, за яку поглинули Luxury. Prisma, якщо чесно, не знаю, як у них зараз справи, їх, здається, ніхто не купив. Так, Mail в них проінвестував там за оцінку якісь десятки мільйонів, і там рік чи два додаток був в топі. Його відмічали iOS, Android, як хороші додатки на вибір редакції. Наскільки я бачив, то фаундер там уже інший проект якийсь розвиває, і Prisma суперактивно не розвиває, просто, по-моєму, всі вже навчились робити цей перенос стиля. І Маскарад, білоруський стартап, який поглинув Facebook, він робив приблизно щось дуже схоже на Luxury, в результаті їх поглинув Facebook, і мені здається, що маски в Інстаграмі, це, мабуть, там вони і знайшли застосування для Маскарада. Так все виглядає, ніби Reface
має бути поглинута якоюсь супервеликою компанією. Це було б логічно, це був би крупний екзит, на цьому багато заробили би всі, і інвестори, і фаундери. Але, судячи з того, що говорять фаундери, вони зовсім не таке бачать майбутнє для своєї компанії. Як думаєш, Сергій, що може зробити компанія такого, щоб не бути поглинутою і при цьому багато заробляти? Не поглинатися? Це може бути перехід у B2B, перехід в індустріальні рішення, в якийсь продакшн, в якийсь там коннектін та зв'язок людей з бізнесами, з брендами. Іншим варіантом може бути пошук шляхів монетизації такої більш стабільної, да, тому що, як ми розмовляли на початку, ми завантажили додаток, погралися, ну, якби, там, можливо, через півроку повертаємось до цього. Наприклад, нещодавно був Євро-2020, да, ви можете спробувати себе у ролі Андрія Шевченка або іншого тренера будь-якої збірної країни, яка вам подобається, там, Італії, Ізраїлю і так далі. І, тобто, використання якихось таких ситуативних речей, які зараз в тренді, да, це може спонукати людей заходити і, можливо, навіть придбати там ту платну версію. Але B2C – це завжди такий важкий шлях. Да? Тобто B2B – це більш стабільний приток доходів, прибутків для компанії. Складніше продавати, складніше залучати перших та подальших, можливо, клієнтів, але тут і чеки побільше, і інший спосіб там того ж піару. В розсилці нових вакансій Reface, як ми можемо прочитати, шукає контент-райтера, який, цитата, може досліджувати будь-яку тему, починаючи з останніх трендів штучного інтелекту до топових трендів тіктокерів. Для чого саме компанії потрібен контент-райтер, тільки здогадуватись, але те, що він буде моніторити, наприклад, популярні тренди в тіктоку, це у нас уже наштовхує на думку про те, що Reface хочуть хайпити на популярних речах і хочуть, щоб тренди, які зароджуються і шумлять десь в інших соцмережах, щоб люди використовували Reface для того, щоб підключитися до цих трендів. Так, наприклад, як ти правильно відмітила, зробити гівку на футбольну тему, так, що було б дуже актуально в день матчу. Давайте послухаємо, що думає CEO-компанія Олесь Петрів про ідею того, що конкурентом Reface є TikTok. В порівнянні з TikTok-ом, те, що ми плануємо робити, містить в самій основі трошки фундаментально відмінний ключовий цей цикл взаємодії із платформою, який повинен повертати користувача в цю соціальну платформу і мотивувати його ділитися контентом. Плюс у нас доволі сильно буде відрізнятися аудиторія людей, які займаються креативом. Ми хочемо побудувати альтернативну соціальну мережу, де люди, які, грубо кажучи, не знаходять собі місця в парадигмі соцмереж, які базуються на меседжі «подивіться на мене, ось моє життя, я його транслюю, я, моє життя, ось те, що я їм, те, що я люблю, те, з ким я гуляю» і так далі. Дати місце, де, якщо людина не хоче себе, своє життя особисто транслювати і перетворювати його в цей social approve, але в неї є, наприклад, хороше почуття гумору, або в неї є смак. В неї є класна здатність помічати якісь нестандартні деталі. І вона хотіла би поділитися оцим аспектом своєї особистості, не відкриваючи всі інші. Це відповідає десь на моє запитання, яке я тримав в голові. Якщо б конкуренти там потенційні, наприклад, як медіа, там Facebook, TikTok, Instagram, там лайки, будь-які китайські мережі, там WeChat, WhatsApp, whatever else, які є насправді носієм контенту для продукту Reface, тому що тобі мало зняти відео, тобі треба його кудись пересилати. Грубо кажучи, я TikTok, я проводжу переговори з компанією Reface про ліцензування технології та чи про покупку. Що я можу зробити, щоб збити законом до собі 200 мільйонів доларів, я просто там абсолютно спокійно прикриваючись турботою про своїх користувачів та глибокою стурбованістю щодо діпфейків, додаю дуже просту технологію, яка не дозволяє постити модифіковані відео. І я, як Reface, я втрачаю там третину свого ринку моментально. Це те, що називається перекрити кисень. Є такий аккаунт класний в Твіттері, де публікують, зараз вже приходять різні суди між технологічними компаніями, там Microsoft, Steam, Spotify і так далі, і в ході цих слухань публікується дуже багато внутрішніх документів, як між собою переписується топ-менеджер, там, наприклад, Стів Джобс переписується там з топом App Store, і вони буквально вживають там ці фрази постійно, що так, нам потрібно перекрити кисень цим, коли йде мова про конкурентів, про тих, хто може якось зашкодити бізнесу і так далі. Цікаво, чи вспливуть в таких переписках заклики перекрити кисень Reface. До речі, це питання ми, власне, і задали CEO компанії Олесю Петріву про те,
як би їх знищив Фейсбук, якби хотів це зробити. Давайте послухаємо. Сподіваюсь, ніхто із Фейсбука це не буде слухати. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо Фейсбуку би нам нищити, оскільки в нас доволі різні аудиторії, і цілі теж різні. Ми отримували пропозиції по придбанню. Я не можу казати про бажання там купити компанію і так далі на різних стадіях. Оскільки Reface – це окрема компанія, я думаю, зрозуміло, що відповідь була ні. Ми зараз бачимо можливість збудувати щось набагато більше, ніж просто компанію на продаж. Ну і такий шанс трапляється не так часто, щоб легко його, скажімо так, позбутися. Знаєте, я от послухав відповідь Олесі і згадав, коли Clubhouse був, пам'ятаєте, колись був такий Clubhouse, так? Коли він був ще на піку хайпа. Це на Тротенка, да, на перекрестки? Да. Тоді, коли він ще тільки-тільки був на піку хайпа, розійшовся в Твіттері доволі популярний тред під заголовком щось типу «В результаті вас купить Фейсбук за 80 мільйонів». Там якийсь із чи то інвесторів, чи то тех-менеджерів американських написав такий тред, в якому описав типовий шлях такої компанії, як Clubhouse, яка дуже швидко надувається, а потім не погоджується на пропозиції продатись комусь, тому що хоче там зробити щось більше, а потім, поки вона робить щось більше, всі роблять це, повторюють, тому що скопіювати продукт на сьогодні це не дуже важко. І потім там через рік чи півтора їх все одно купують, але вже там на порядок дешевше, ніж пропонували. Де зараз Clubhouse? Clubhouse зараз невідомо де. До речі, по цифрам у нього там доволі все непогано. Він через Android зайшов на нові ринки, там в Індії, здається. Що там люди в ньому обговорюють, я не знаю, але бачив за останніми даними, що по цифрах там цілком все ок. І останні інвестиції були там при оцінці в мільярд чи в кілька мільярдів. Ось, відповідно, там інвестор в них вірить, що щось, якесь життя жевріє в цій компанії. Сподіваюся, що у Reface все буде набагато цікавіше. І знову таке ключове питання, яке дозволить нам говорити впевнено про майбутнє компанії, це монетизація. На чому компанія заробляє зараз і на чому вона планує заробляти надалі, щоб оправдати всі ці надії інвесторів. Власне, про це ми теж запитали Олеся Петріва. Давайте послухаємо, що він нам розповість. Велика частина доходу приходить від платних підписок, а безплатні користувачі отримують можливість використовувати весь функціонал, який є в додатку. Єдине, що перед показом результату їм буде показуватися реклама. І за останній рік нам вдалося доволі непогано збільшити ефективність реклами, так, щоб з одного боку вона не дуже сильно дратувала користувачів великою кількістю чи тривалістю, але й підняти ефективність реклами з точки зору фінансових показників, наскільки ефективно ми таку ж саму кількість безплатних користувачів можемо конвертувати в якийсь прибуток через рекламну монетизацію. Ще один дуже цікавий напрям монетизації – це B2B. Для мене, якщо чесно, навіть більш цікавий, тому що мені здається, у цього набагато вищий потенціал. Мусити людей платити за забавні гіфки, це не звучить як якась супер sustainable бізнес-модель на кілька років. Тим більше, якщо через рік чи два це з'явиться буквально в кожному додатку в самих соцмережах, там в Фейсбуці, в Інстаграмі вже будуть гіфки, де ти тільки підставиш своє обличчя. А B2B можна робити дешевий, відносно дешевий постпродакшн, так, дешевше, ніж вживу знімати, ввести, наприклад, якогось там Криштіану Роналдо на день зйомок, а в нього один день коштує дорожче, там, ніж купити ліцензію і зробити хороший якісний HD в 4K діпфейк з ним. Уже були аналогічні кейси в США, коли топових спецменів через обмеження зв'язані з квідом не могли привезти на локацію для зйомки і просто його фотографували, робили потім 3D-скан, і дублер замість нього знімався в рекламі, а Деміан Лілард десь собі там тренувався чи був на морі і просто використали, він буквально торгував обличчям. Мені здається, що от якраз для такої торгівлі обличчям селебрітіз дуже класно підійде ця технологія, і питання в тому, кому зможуть її продати Reface, скільки зможуть цим заробити. Давайте послухаємо, що про це нам розповів Олесь Петрів. У нас є багато колаборацій з креативними студіями, маркетинговими агенціями, окремими, скажімо так, селебриті з співаками там певними і так далі. В основному ці кооперації мають ціль навіть не так фінансово тут і зараз заробити там, декілька сотень тисяч доларів, а більш комунікаційна і піар складова для нас набагато має більшу цінність, ніж тут і зараз фінансова
частина всього цього питання, оскільки те, яку аудиторію може привести в Reface, наприклад, певний суперпопулярний виконавець, і в які суми ця аудиторія може конвертуватися за умови їхнього активного залучення, це на порядки переважає те, скільки можна отримати грошей тут і зараз в результаті такої разової колаборації. Рік тому ми паралельно проробляли велику кількість B2B-векторів розвитку і партнерств з різноманітними месенджерами, деякими соціальними платформами з можливістю, з точки зору можливості інтеграції. На якомусь етапі ти розумієш, що у всі боки неможливо бігти одночасно однаково успішно. І в якийсь момент тобі доводиться робити вибір, попри те, що іноді здається, що тут і зараз ось там це можливість заробити, я не знаю, там 200 тисяч доларів на якомусь разовому контракті з якоюсь компанією. А натомість вибір стоїть, типу, от займатися тим, що тут і зараз нам дасть там 200 тисяч доларів, чи інвестувати час в те, що за умови грамотної реалізації, там на масштабі півроку, дасть нам мільйони доларів. І ну, ми все-таки вирішили алокувати більшість ресурсів в другий варіант, і це було правильне рішення. І де тут B2B? Да, так дипломатично обійшов цю тему, Олесь. Судячи з того, що вони постійно говорять про створення соцмережі, вони, здається, хочуть вирішити оцю проблему в тому, що люди роблять контент у них в додатку, так? Але він ну, не зовсім працює без інших популярних додатків, так? Без якогось там Фейсбука, Твіттера, Інстаграму, де люди це все постять. Тобто, якщо я зробив діпфейк забавний і він в мене лишився на смартфоні, ну, це так не працює. Я повинен його, як мінімум, там, чи розіслати в месенджери своїм друзям, а краще просто запостити в соцмережах, так? Але виходить, що таким чином Reface залежний від інших, правильно? І, ну, Facebook не буде, звичайно, блокувати контент Reface, але все одно вони, виходить, безкоштовно якби роблять контент для інших соцмереж, так? Додають їм цінність. І, походу, вони хочуть якраз цю проблему вирішити, як затримати людей в цьому додатку, щоб вони і контент тут робили, і ним тут же ділились, і споживали його там же від своїх друзів. І не ходили наліво кудись на інші платформи. Отже, засновники Reface зараз багато говорять про те, що планують розвивати свій продукт як соцмережу, і як саме, що це буде за соцмережа, як вона буде працювати, знов-таки розповідає нам Олесь Петрів. Давайте послухаємо. Ми зараз в процесі перебудови аплікейшн з тула, ну, просто інструмент по модифікації там зображень з допомогою нейромереж. В процесі перебудови в соціальну платформу, де ціль цього аплікейшена не просто там взяти і здивувати користувача, що ай, подивіться, як що нейромережі вміють. Попробувати, прикольно, поділився друзям. А перебудуватися в соціальну платформу, де люди будуть приходити не за тим, щоб ай, подивитися, що нейромережі роблять, а будуть приходити і повертатися для того, щоб подивитися на творчість, поділитися своєю творчістю, яка стає дуже легко доступна за рахунок штучних нейромереж і можливостей, які вони надають, в один-два кліки робити те, що раніше, скажімо так, потребувало би там годин часу у всяких відеоредакторах, потребувало би місяців досвіду роботи в професійних інструментах. І трошки, скажімо так, якщо глобально, то нам хочеться змістити оцю диспропорцію, яка зараз є між креаторами і консюмерами. Бо в основному, в яку соцмережу не візьми, там такий розподіл в різних соцмережах по-різному, але в основному там 98 на 2 або 99 на 1, а в деяких ще більш неоднорідний розподіл, де 98% це люди, які просто пасивно споживають контент, і там 1-2% людей, які реально ну, наповнюють середовище якимось контентом. І зрозуміло, що людей, які здатні творити щось веселе, щось цікаве для інших і так далі, можливо, трошки менше, ніж людей, які готові просто споживати. Але ми не віримо в те, що ця диспропорція аж настільки велика. От природня. Оскільки класні ідеї виникають в уяві будь-якої людини. І якщо під рукою наявні потрібні інструменти і все, що необхідне для того, щоб реалізувати ідею, то набагато більше кількість людей її би реалізувало. Це класна штука, тому що вона підтримує базисну технологію компанії. Але з іншого боку, це таки починається змішування бізнес-моделі. Тобто, якщо ти вже зробив класну соцмережу, то якийсь там через рік тобі треба
коли ти отримаєш 150 мільйонів користувачів, мабуть, видинути з неї рефейс і заробляти на ній як на соцмережі. Звучить дуже цікаво. Явно видно, що надихалися успіхом TikTok-а, тому що TikTok – це така, чим крута ця штука, тим, що вона дуже демократична, що там будь-хто, будь-який школяр може записати забавне відео, якщо він дійсно це креативно зробив, то воно набере свою аудиторію. Це як такий собі TikTok на стероїдах, коли тобі може допомогти нейромережа хорошо танцювати, хорошо виглядати і так далі. Так що не дивуйтеся, якщо через кілька років всі додатки будуть такими, як TikTok. Заходиш у Facebook, а там безкінечна стрічка постів, які самі оновлюються. Можна буде дуже класне відео робити в Інстаграмах, коли ти робиш таку ленту з відео, і знаєш, це ж не просто вже буде фоточки з їжею, а це там кетчуп переливається з одної сторінки на іншу, потім з макаронів на там на сосиски, на щось таке. Клас. І це все з допомогою не просто так, а за допомогою AI. А сосиски одразу на жирочок так в бочку. Вау, да. І ось вам, до речі, реклама нового фітнес-трекера. Давайте послухаємо, що скаже про соцмережу Reface експертка з цієї теми, співвласниця переагенції «Потолок» Анна Носок. Ми вивчаємо кожну нову соцмережу, на цю ми також дивилися. Відео, можливість фановий створювати контент – це те, що, в принципі, потрібно буде зараз зетам. Ми ж розуміємо, що старше покоління ікси дуже добре освоїло однокласників у свій час, потім їм довелось перейти на Фейсбук, і зараз вони якось почали освоювати інсту, їм не вдалося масово. І тут з'являється TikTok, де не потрібно логінитись, не потрібно нічого робити, і вони ходять і споживають корисний контент. Оці ікси, люди, яким під 50 споживають TikTok і корисний контент. TikTok цього не очікував. Наступний момент. Міленіали люблять споживати фановий, класний і дуже естетичний контент. Їм заходить Instagram. І тут у нас з'являється покоління Z, яке повністю захоплює TikTok лайк. Вони починають створювати самі контент, вони його публікують, вони мріють стати блогерами. І я думаю, що от в цьому контексті для Z Reface має стати просто нереально крутим. Але з точки зору більш старших поколінь, чесно, я нічого не можу сказати, оскільки він не апелює до жодних з якихось таких ось цінностей. Якщо говорити про соцмережі, які швидко з'являються і швидко зникають, як Clubhouse, що він дав Clubhouse? Він дав насправді доступ до людей, які тобі просто в реальному житті недоступні. Тому порівнювати Reface і Clubhouse дуже складно. Ну, в принципі, ти можеш в кліпі Beyoncé зі своїм обличчям з'явитися, але це все ж таки фан. А в Clubhouse ти міг сісти ввечері і розмовляти з Ургантом. Люди через те туди пішли, але потім ці всі люди, типу Урганта, якого я зараз згадала, вони перестали самі туди заходити. Тобто і Клабхаус, він позбувся оцього моменту, чому я туди піду, для кінечного споживача, в принципі, цієї соцмережі. У Reface наразі це чистий фан. Чистий фан, він притаманний зетам, тому мене кидає з боку в бік, здається, що він точно вистрелить, бо є зет, який просто буде споживати продукт цієї соцмережі. Але разом з тим ти розумієш, що на самому фані виїжджати складно, якщо ми говоримо про якусь монетизацію. Тому Reface, я думаю, варто подумати про те, як взагалі туди будуть інтегруватися бренди і як в Reface всередині можна буде зростити з себе зірку. Я б хотіла зачепити, як мінімум, два такі етичні моменти. Да? По-перше, це те, що відчувається, що більшість користувачів є або, можливо, може бути, це тінейджери або такі претінейджери, да? Тобто люди, які ще формують свою особистість, які ще не розібралися, які вони мають рольові моделі, хто вони такі, як вони виглядають. І ось всі ці доповнені реальності, всі ці модифікації їх обличчя або взагалі всього тіла, вони можуть викликати певні психологічні проблеми, коли людина дивиться на себе в дзеркалі, яке ще є таким аналоговим дзеркалом, і бачить, що не така вона симпатична, як якась зірка або якась футбольна зірка, там не вистачає або якихось стрілок на очах, або кубиків на животі. Щось не те. І хочеться накласти такий, фільтр і в реальному житті. І це може вплинути на психіку дуже сильно, і відповідно скомпрометувати таку соціальну мережу. І другий такий ефект, як ефект протея, який характеризує явище, коли людина, використовуючи певний аватар, тобто таке обличчя або навіть повне тіло, як ми говорили, певної селебріті або певного кумиру, вона
копіює поведінку цієї людини. Да? І добре, якщо це якийсь там спокусливий Райан Гослінг, да? Ну це хоча б куди не йшло. Але якщо це Дональд Трамп або Джон Макафі, то це може викликати певні проблеми для там або цієї людини, неважливо якого віку, або для оточуючого середовища. І все це може вплинути взагалі на там розвиток соціальних мереж і довіру до них. Це, до речі, слушне зауваження, тому що, наприклад, Snapchat, який, власне, цю революцію фільтрів, революцію масок і зробив, точніше, луксері, наші співвітчизники, яких купив Snapchat, він відомий тим, що якраз він призвів до такої хвилі популярності пластичних операцій, змотивованих якраз ось цими фільтрами, які покращують, ну, нібито покращують обличчя, особливо велику популярність Азії. Це не було, зокрема, в Кореї. Там просто епідемія цих операцій, непотрібних насправді. Люди, які нормально виглядають, вони буквально роблять собі, там, звужують обличчя, відбілюють шкіру, там, збільшують губи і так далі, щоб виглядати от як на фільтрах із Snapchat. Про це навіть багато преса писала. І, до речі, от буквально на попередньому тижні у Норвегії державний регулятор, там, спеціальне міністерство, видало таку норму про те, що тепер маркетингові матеріали, які відретушовані, вони будуть містити маркування про це, щоб не вводити людей в оману ось цими нереалістичними якимись фотографіями, відео, матеріалами і так далі. Тому що люди дивляться і вони бачать якихось суперідеальних людей там на екранах, на білбордах і думають, що щось зі мною не так, я якийсь неправильний. Ось тому це слушне зауваження. Ну, я сподіваюся, що Reface не буде насаджувати норми неприродної краси і якось буде в нормальних рамках це все тримати. А давайте з'ясуємо, чи є Reface правою життя її засновників? Я вважаю, що Reface – це однозначно такий важливий етап, який дозволить нам далі рухатись, розбудовувати, там, створювати нові стартапи, створювати фонди, створювати інституції, які будуть стимулювати талановитих людей в Україні за її межами робити успішні проекти. І, скажімо так, краще за успіх буває серійний успіх, тому я не думаю, що це історія, де ми просто будемо там до безкінечності нарощувати капіталізацію і тільки однієї компанії і так далі. Але це однозначно не історія, де хлопці зібралися, максимально швидко розігнали хайп, щоб на вершині піку хайпу комусь за максимальною оцінкою просто продати, здихатись і купити собі острови. Так, класний бізнес-план. Да, як фінансовий експерт хочу сказати, що ви, хлопчики, якби про технічні, да, технологічні речі більше говорите. Я все-таки, ну, треба грати дівчинку. Зважаючи на моє таке венчурне минуле та теперішнє, мені здається, це взагалі дуже такий прикольний план з точки зору, що якраз колишні IT-підприємці, да, ну, або теперішні IT-підприємці є одними із драйверами розвитку ринку венчурного капіталу, да, тому що, в принципі, більшість венчурних інвесторів, які є або управляючими партнерами, або засновниками фондів, які далі інвестують в стартапи, є якраз колишні або там на активні засновники IT-компаній, певних стартапів, і вони, розуміючи індустрію, якраз можуть не тільки фінансово підтримати стартапи, які тільки створюються, але і допомогти там своєю експертизою, розумінням, як масштабуватися, як співпрацювати з інвесторами, заходити партнерів за кордоном. Це те, якраз чого на українському ринку інновацій і стартапів, ну, прям дуже не вистачає. Навіть не стільки грошей, скільки ось цих таких, ну, не софт-скілів, а розуміння бізнес-процесів і масштабування бізнесу. Мені дуже подобається те, що не стоїть план швидко продатись задорого. Радий, що співвітчизники так дивляться в перспективу. Тут люди все-таки дивляться трохи далі, хочуть нащупати щось нове, next big thing. Я їм бажаю тільки успіху, але при цьому, як людина, яка стежить за запуском і регулярним закриттям хайпових продуктів соціальних, я прям задаюсь питанням, що таке круте можуть зробити хлопці із Reface, щоб люди там все-таки сиділи, проводили час, тому що вже у людей просто переповнені смартфони цими додатками, і, ну, важко змусити людину встановити ще один додаток. Причому, якщо встановити це ще можна, якийсь там суперхайповий цікавий, а змусити його регулярно туди заходити, ну, це прям суперважка задача. Якщо Reface зможе якось зробити це приємним, так, чи легким, як TikTok, наприклад, коли я заходжу, мені навіть не треба нічого шукати, на мене сам контент цей нападає. Я думаю, тоді буде успіх. Так що будемо очікувати. Дуже цікаво, що вийде з цього.
Я б хотіла такий романтичний меседж принести, да? Ну, романтично-діловий, про те, що мені здається, що в певній мірі Reface вже виконав таку якусь місію, ну, можливо, це така міні-місія буде, я сподіваюся, да? Тому що вони ж там розвиваються, мають великі плани. Це місія надихання українських підприємців робити великі речі, не боятися думати масштабно, не боятися звертатися до там топових інвесторів, до селебрітіз для того, щоб з ними співпрацювати, отримувати від них інвестиції і розвивати свій продукт, тому що ну це здавалося б таке, ну типу, окей, надихали і надихали. Але для нашого ринку це є таким важливим питанням, тому що, наприклад, там 5 років тому я приходила до студентів, розказувала їм про такі успішні історії, а там той же PetCube, ну у нас там їх було там дуже мало цих стартапів, да, на той час там екоїзмі і так далі. І студенти, незважаючи на те, що це молоді хлопці та дівчата, вони дуже, ну так, дистанціонувались від цих історій, тому що ну це якісь там один-дві людини в Україні, які, не знаю, можливо, їм пощастило чи ще щось, але ну там ми так не зможемо, тому що ми там звичайні люди. І ось такі історії успіху, да, той же Grammarly, той же Preply, вони якраз, мені здається, виконують ось таку важливу роль не тільки розвитку власного бізнесу, не тільки працевлаштування людей в Україні та поза нею, але і створення нових і нових історій. Дуже резонує, і я ще хочу підтримати, ми, звичайно, там трошки попитали до хлопців, але вони дуже працюють. По-перше, це зроблено у нас, по-друге, це дійсно зроблено from scratch, і це не якісь там хлопці просто повезли, вони реально декілька років розробляли технології, шукали свій product market fit. Я був в стартапі, знаю, що це важко. І що таке розчинна кава, і своя кавоварка на столі в офісі. Але з боку технології вони роблять дуже круту штуку. Вони демократизують хай-тек. По-перше, вони показують людям, як це працює, тобто люди перестають його боятися. І люди звикають, що до думки, що це може бути з кожним, ну як у позитивному ключі, так і у негативному. І починають трошки більш там на 1% більше ставитися до того, що вони чують і що вони бачать з екранів телевізорів, з екранів своїх лептопів, телефонів і все інше. І по-друге, хлопці не побоялися дуже з точки зору бізнесу таку ризиковану технологію поперти в масу, незважаючи на ризики, пов'язані з тим, що ми все проговорили, з даними, з байасом, з тоном шкіри, з гендером, з усім чим завгодно. Вони обложилися подушками, вони обложилися user agreement, але зробили цей крок, це класно, це хвилин, вони супер молодці. Яке ви прекрасному настрої, побачимо вас всіх, а ні, так, як це правильно казати в подкасті, не побачимо, почуємось. Будемо дійти вам у вуха в наступному епізоді, так? Пошепчемо вушко. Подкаст «Проект Інтелект» виходить за підтримки команди «Сквод». Своїми думками з нами ділилися CEO компанії Reface Олесь Петрів та Policy Advisor Анна Булах. Також надала свої коментарі експертка з соцмереж Анна Носок. Над епізодом працювали ведучі Сергій Купрієнко, Ольга Афанасьєва, Андрій Бродецький, сценаристка Любов Якимчук, звукорежисер Дмитро Сміян, журналістка Діана Сяркі, продюсер Кирило Безкоровайний.